Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Держаудитслужба знову пресує КБ «Луч». Це які такі українці мають сидіти у чиновницьких кабінетах, щоб вся їхня діяльність була спрямована на зупинку виробника ракет «Нептун», пише нардепка Софія Федина. Далі мовою оригіналу. Аудитори, за надуманими висновками, які були вже скасовані Верховною Радою, хочуть, щоб підприємство повернуло прибуток і цим самим призвести його до банкрутства і недієздатності. Звертаюсь до Кабінету міністрів України. Денис Шмигаль, Міністерство оборони України, Рустем Умеров, невідкладно відреагувати на порушення закону, а Служба безпеки України розпочати перевірку на предмет наявності московських агентів серед керівництва Держаудитслужби. Детальніше, навесні Держаудитслужба видала скандальний і надуманий висновок, згідно з яким визнала весь прибуток українських постачальників Міноборони збитками держави. Посилались на постанову Кабміну, але документ не стосувався порядку формування прибутку, а тільки калькуляції та скорочення документообігу. Висновки спричинили розбіжності та судові процеси між органами влади, а матеріали ревізії передано правоохоронним органам, на підставі яких відкрито кримінальні провадження проти українських виробників, постачальників сектору безпеки і оборони. 21 вересня 2023 року Верховна Рада вирішила врегулювати ситуацію і прийняла постанову 171, якою підтримала оборонно-промисловий комплекс і фактично скасувала висновки Держаудитслужби. Плюючи на законодавця, аудитори знову вирішили бити КБ «Луч», вимагають у підприємства повернути прибуток. Це вже третя ревізія з початку повномасштабного вторгнення. Луч каже, що вимога Держаудитслужби є критичною для діяльності підприємства і ставить під питання виживання оборонно-промислового комплексу. І якщо перший чи другий раз вони могли помилитись у висновках, то тепер це виглядає як свідома і послідовна робота на ворога – Московську Федерацію. Це створює реальні загрози національній безпеці та може призвести до страшних наслідків. Репост. За даними телеграм-каналів, Залужний викличе на коврик Шмигаля та Умерова, адже армія уже ставить питання, де ракети, до Стугни, де більша кількість іншого військового обладнання. Луч уже не працює 10 днів, а хлопці гинуть. Залужний в гніві. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.